Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу зараз, шановні мої українці, громадяни, я хочу підняти кілька дуже важливих тем саме для вас. Не для моїх колег-депутатів, тому що коли частина з них кілька днів тому не голосує за те, щоб підняти вам удвічі мінімальну заробітну плату, я вважаю, що це вороги трудового народу. Значить, вони не живуть на цю мінімальну зарплату, вони не рахують ті копійки. Як можна розказувати, що 3200 погано, виявляється, тоді 1600 мінімалка, яка є сьогодні, це хорошо. Якщо 3200 погано. І коли розказують, що підвищення вдвічі мінімальної зарплати – це погано, і це призведе там до того, до сього, може взагалі треба припинити людям виплачувати зарплату за такою логікою. І хай живуть далі жебраками на субсидії і на всі інші подачки від влади. Людина, якщо працює, вона повинна отримувати абсолютно нормальну зарплату, яка дає можливість годувати свою сім'ю. А не у нас 4 мільйони людей в Україні отримують зарплату на рівні 1600 гривень з 1 грудня, а до цього получали по 1400 гривень. Хай ті, хто не голосував за зарплату 3200 із 1 січня, хай вони проживуть на зарплату 1400 гривень чи 1600. Я розумію, що таке політика, я розумію, що таке дебати, що таке партії, але є речі, які мають об'єднувати всіх, незалежно від того, від якої політичної сили. Це підвищення доходів українців. Де людям взяти гроші, які не займаються корупцією, які не продають посади міністрів, екології і всіх інших? Де їм взяти гроші? Тільки чесною працею. А за чесну працю людина повинна отримувати достойну зарплату. І фракція Радикальної партії, я особисто, 1,5 роки добивався, і Яценюка переконував, і Гройсмана переконував, що якщо хочемо від родити економіку, маємо піднімати зарплату, щоб у людей були гроші. Ніякі кредити Міжнародного валютного фонду, ніякий імпорт не дасть те, що може дати внутрішній ринок для розвитку власної економіки. А це можливо лише за умови, коли у людей будуть гроші, щоб він пішов у магазин, купив продукцію, купив товар, купив якийсь товар довготривалого використання. І от тоді буде внутрішній попит, внутрішній ринок і економічний розвиток. А в нас людей тримають жебраками, набирають по всьому світу кредитів, які ми потім не зможемо вернути. Чому? Тому що не для того, щоб вернути кредит, його треба заробити гроші, щоб вернути кредит з процентами. Тому рішення про підвищення мінімальної зарплати вдвічі – це абсолютно правильне рішення. Чи багато, чи мало 3200? Я вважаю, що недостатньо, зважаючи на рівень сьогоднішніх цін. Але це перший крок. Далі ми будемо добиватися, щоб була мінімальна зарплата мінімум 5 тисяч гривень на місяць. Кажуть, де взяти гроші? 80% української економіки в тіні. І через те, що люди в конвертах отримують зарплату, потім вони жебракують на копійчану пенсію, все життя пропрацювавши тяжко-важко. Європейські пенсіонери виходять на пенсію, живуть собі, катаються по світу, по курортах, водичку п'ють, свіжим повітрям дихають, а наші пенсіонери 100 метрів по вулиці не пройдуть і всю свою пенсію тратять на ліки і на комуналку. Так от наше завдання, щоб наші пенсіонери, крім дороги в аптеку, куди виносять останні свої копійки, щоб вони могли подарунки онукам купити, щоб він міг поїхати в Сваляву, чи Моршин, чи Трускавець водички попити, подихати свіжим повітрям, а можливо й на курорт кудись раз у рік з'їздити. От як наші пенсіонери повинні жити. І економіка працюватиме, коли в пенсіонерів будуть гроші, і будуть вони використовувати, підтримувати національного виробника. Хто цього не розуміє, ті у них немає економічних знань, у них немає любові до людей. Вони живуть за принципом, чим гірше для країни, тим краще для них. Тому що вони все життя паразитують на проблемах людей, замість того, щоб вирішувати ці проблеми. Тому що коли, наприклад, тому ж уряду Гройсмана, до якого я політичний опонент, але якщо Гройсман підняв зарплату, я вітаю це рішення. Якщо ми далі на нього насідатимемо і він знову підніме зарплату, ми знову будемо аплодувати цьому рішенню, тому що ми опоненти до тієї соціально-економічної політики, яку проводить нинішня влада, уряд, президент і парламентська більшість. Але ми не опоненти до України і ми не опоненти до українців. Якщо від мене залежить, щоб людям дати більшу зарплату, більшу пенсію, я розіб'юся, але я дам їм більшу зарплату і більшу пенсію. Тому що мільйони людей живуть від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії.
пенсії, а багато кому не вистачає на місяць тих грошей, які вони отримують. Тому, крім зарплати, ми вважаємо, що наступне має бути рішення – це радикальне підвищення пенсій. В першу чергу півмільйона людей, які отримують пенсію менше тисячі гривень. Індексація хоча б на індекс інфляції пенсій усім іншим пенсіонерам, для того, щоб вони могли зводити хоча б свої елементарні потреби. І ще одна наша вимога – це безплатні ліки для пенсіонерів. Люди помирають сьогодні, тому що в них немає грошей купити ліки. Ми вимагаємо від уряду дати дешеві, безплатні ліки від тиску, від головної болі, від діабету, від астми і врятувати життя сотень тисяч українців. Ну і нарешті – молоко. Ми тут, в цьому залі, билися багато, у тому числі з моїм колегою Анатолієм Євлаховим, щоб підняти мінімальну закупівельну ціну на молоко. Ми цього добилися. Сьогодні мінімальна ціна 5 гривень. І це те, чого ми добивалися. І оце конкретні наші рішення, які може показати радикальна партія нашим громадянам. Тому всі... Дякую вам, шановний колега.